Вітаю в етері телеканалу ТВА. Програма «Суть справи» у студії Аліна Рябко. Про особливості спадкування під час військового стану, основні зміни та труднощі, що можуть виникнути у процесі, говоритимемо сьогодні з юристкою регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області Іванною Желізною. Доброго дня. Вітаю вас. Тож, пані Іванно, насамперед скажіть, будь ласка, про спадкування. Що це означає, зокрема, які права та обов'язки переходять від спадкодавця до спадкоємця? З приводу спадкування в нас є нормативно-правовий акт, це Цивільний кодекс України, який регулює дану процедуру. Є стаття 1261, яка передбачає саме поняття спадкування, це коли від спадкодавця, тобто фізичної особи, яка померла, переходять права, обов'язки, а також рухоме чи нерухоме майно до його спадкоємців. В нас спадкування поділяється на спадкування за законом та за заповітом. Переходять всі права та обов'язки. Тобто, якщо перед державою у померлої є якісь певні зобов'язання, тобто вони так само переходять до спадкоємця, мається на увазі про кредити, подібне. Так, вірно. Наразі є норма в Цивільному кодексі України, яка передбачає, що у випадку, якщо спадкоємець приймає спадщину, він також приймає і зобов'язання по тих самих кредитах. Або спадкоємець може відмовитися від прийняття спадщини. В такому разі ні майна, ні активів не буде і разом з цим не буде зобов'язань померлого спадкодавця. Розкажіть, будь ласка, про черги спадкування. Якщо ми спадкуємо за законом, є 5 черг спадкування. До першої черги відносяться діти спадкодавця, батьки, чоловік або дружина. Далі йдуть друга, третя, четверта, п'ята черги в залежності від родинних зв'язків. П'ята черга, в принципі, вже йде мова про осіб, які спільно проживали зі спадкодавцем. Тобто, якщо все ж таки наявні діти, дружина або батьки, вони або разом спадкують, якщо є всі в рівних частках, або хтось один. Також можливо відмовитися від частки у спадщину на користь одного з інших спадкоємців. Часто дружина може відмовитися свою частку на користь, наприклад, своїх дітей. Тобто може перейти так само і на наступну чергу, тобто на користь третьої черги, до прикладу, так? Так, якщо перша, друга черга відмовляються від спадкування, то далі вступає третя черга. Але, щоправда, це має бути звернення до нотаріуса і відмова у письмовій формі. Якщо йде мова про малолітніх чи неповнолітніх осіб, окрім згоди їхніх батьків чи законних представників, також має бути згода служби у справах дітей. Наскільки цей правочин, ось ця відмова буде в інтересах малолітньої чи неповнолітньої дитини. А, до прикладу, якщо дружина відмовляється від своєї частки, то чи може вона передати, до прикладу, тій особі, що проживала там протягом останніх 5 років з померлим, тобто не зовсім відмовляючись, а передати свої права особі з 5-ї черги, і щоб вона вже з рештою ділила це? В такому аспекті ні. Тобто це йде повністю відмова від спадщини, воно йде по черговості. Або йде прийняття спадщини і потім, можливо, там, дарування цього рухомого чи нерухомого майна. Це вже залежить від конкретних ситуацій. Яка, власне, процедура прийняття спадщини, куди необхідно звертатися та які документи необхідні? Якщо ми говоримо про процедуру, яка була у довоєнний час, до повномасштабного вторгнення, то протягом 6 місяців з моменту смерті спадкодавця потрібно звернутися до нотаріуса для того, щоб подати заяву на вступ у спадщину. У населених пунктах, де немає нотаріуса, можна звернутися до посадової особи органу місцевого самоврядування, який також має повноваження відкривати спадкові справи. Якщо говорити про документи, які потрібні, то перш за все це йдуть документи, які посвідчують особу спадкоємця, далі свідоцтво про смерть спадкодавця,
документи, які підтверджують родинні зв'язки між спадкодавцем та спадкоємцем, правовстановлюючі документи на нерухоме майно, якщо воно наразі є, і також технічна документація. Можуть бути додаткові документи, це вже в залежності від спадкового майна. Нотаріус в таких випадках повідомляє, що потрібно ще принести. Чи є винятки та, власне, кому спадщина переходить автоматично? В Цивільному кодексі України передбачено таке поняття, як автоматичне прийняття спадщини. У випадку, якщо спадкоємці спільно проживали зі спадкодавцем і разом вони були зареєстровані за одним місцем проживання. В такому випадку можна вважати, що вони автоматично приймають спадщину. Щоправда, ми все ж таки рекомендуємо звертатися до нотаріуса для відкриття спадкової справи. Бо бувають випадки, коли або не було спільного місця реєстрації, або, наприклад, особу виписали без її відома. І дуже важко підтвердити факт сумісного проживання, а виходить, що протягом 6 місяців не було звернення, і строки спадкування пропущені. Доводиться звертатися до суду. Також на автоматичне прийняття спадщини мають право непрацездатні батьки, чоловік або дружина, неповнолітні чи малолітні діти. Незалежності від змісту заповіту і незалежності від того, чи вони разом проживали чи ні, автоматично приймають свою частку спадщини дана категорія осіб. Попередньо ви згадували, що людина, яка пропустила срок для прийняття спадщини, який становить 6 місяців, повинна звернутися до суду. Утім, які причини є поважними для людини, яка, власне, пропустила цей срок? Норми чинного законодавства не містять повного переліку поважних підстав, з яких можна звертатися до суду. Загальним правилом це може бути тривала хвороба або внаслідок ведення бойових дій. До цього ми зараз можемо ще віднести, коли військовослужбовці проходять військову службу і не можуть самостійно звернутися до нотаріуса. Тобто ці питання є індивідуальними, вирішуються судом вже на власний розсуд. За загальним правилом до позовної заяви про поновлення строків на спадкування додаються документи, які підтверджують саме поважність причини. Тобто обов'язково додавати такі документи. Якщо тривала хвороба, то медичні висновки, які підтверджують там амбулаторне, стаціонарне лікування. Якщо це військовослужбовець, який проходив службу в зоні активних бойових дій, відповідні витяги з наказів можуть слугувати підставою для того, щоб вважати, що він пропустив строк з поважної причини. Чи часто до вас звертаються люди з такими запитами, щоб допомогти їм довести у суді свою поважність причини? Так, відповідні запити в нас є, але вони трішки стосуються необізнаності громадян у сфері спадкування і строків. Тобто бувають запити, коли строк спадкування було пропущено там 6 років тому, 15 років тому, 20. І в таких випадках вже пояснюється, що таке позовна давність, її строки, про те, що має бути підстава. І коли громадяни просять, а скажіть, яка може бути підстава, ми вкажемо, ну, потрібно, щоб це відповідало нормам чинного законодавства, що це дійсно така підстава, яка наразі була. Тому треба вже дивитися на судову практику. В окремих випадках в нас немає судового прецеденту, і судді приймають рішення в залежності від норм чинного законодавства і ситуації, яка склалася. Що змінилося у процедурі спадкування з початку повномасштабного вторгнення, зокрема, які зміни є, починаючи з 2023 року? Почнемо, напевно, з 28 лютого 2022 року. Була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 164 про деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану. Першочергово цією постановою було зупинено строки спадкування. Якщо пам'ятаєте, в перший період повномасштабного вторгнення не працювали системи, не працювали реєстри. У зв'язку з цим було зупинено строк спадкування, оскільки не працював спадковий реєстр, який є важливою складовою у спадкуванні. І деякий час дійсно нотаріуси відмовляли у відкритті спадкової справи. Проте, починаючи з червня 2022 року, були внесені зміни, які передбачають, що строк спадкування зупинений,
але не більше, ніж на 4 місяці. Тобто, починаючи з червня 2022 року, фактично строк прийняття спадщини був не 6 місяців, а 10 місяців. Це була основна така новела. Далі питання стосувалося спадкового реєстру. Нотаріусам дозволялося заводити спадкову справу без доступу у спадковий реєстр. Коли такий доступ відновлювався, протягом 5 днів нотаріус мав перевірити зареєстровану спадкову справу, наявність спадкових договорів, заповітів та інших обставин. Проте заборонялося видавати свідоцтво про право на спадщину нотаріусами, які не мали доступу до спадкового реєстру. Ще одною новелою стало те, що можна було відкрити спадщину в будь-якого нотаріуса, незалежно від місця відкриття спадщини. Тобто до повномасштабного вторгнення місцем відкриття спадщини було останнє місце проживання спадкодавця або місце, де знаходилася найбільша частка майна, якщо невідомо, де проживав спадкодавець. Наразі можна звернутися до будь-якого нотаріуса, незалежно від області, міста і тому подібне. Також запрацював в реєстрі в нотаріусі, що працюють під час війни, який веде Нотаріальна палата. Саме завдяки цьому реєстру можна переглянути той чи інший нотаріус, який час працює, і вже до нього звернутися. Тобто будь-яка вимушено переміщена особа з будь-якої області може наразі звернутися до нотаріуса у Чернівцях, аби успадкувати майно, що залишилося на тих територіях, так? Так, вірно. Щоправда, хочу зазначити, що місце відкриття спадщини, воно є одним. Тобто спадкова справа, якщо вона відкрилася в місті Чернівцях, по поверненню додому або переміщенню до іншого міста, особа не може звернутися до іншого нотаріуса, щоб справа була передана. Наразі доведеться свідоцтво про право на спадщину отримати саме в місті Чернівці. Які зміни у процедурі спадкування відбулися саме з 2023 року? Якщо ми говоримо про теперішній час, ми все ж таки повертаємося до строку спадкування у 6 місяців, оскільки постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає продовження строку, Верховним судом визнана як такою, що суперечить нормам чинного законодавства. Тому рекомендовано звертатися все ж таки у 6 місяців, щоб пізніше не виникало труднощів при прийнятті спадщини. Через військову агресію чимало громадян виїхали за межі кордону. Скажіть, будь ласка, чи можуть вони реалізувати право на спадкування? Якщо так, яким чином? Так, вони можуть реалізувати своє право, навіть перебуваючи за межами території України. Відповідно до статті 38 закону України про нотаріат, нотаріальні дії за межами території України здійснюють консульські установи та дипломатичні представництва. Можна звернутися до них для того, щоб відкрити спадкову справу. Або можна домовитися з нотаріусом про те, щоб надіслати йому поштою заяву про відкриття спадщини. В такому випадку потрібно звернутися до нотаріуса в країні, в якій знаходиться особа, для того, щоб він нотаріально засвідчив ось цю заяву, яка буде направлятися до нашого нотаріуса. І ще в залежності від міжнародно-правових договорів, які Україна укладала з відповідної країни, де знаходиться особа, можливо, додатково потрібно буде проставити апостиль, а також перекласти документ на українську мову. Простіше, скоріше буде звернутися до консульства або дипломатичного представництва. Але, як показує правило, наразі існує величезні черги, і близько декількох місяців особи можуть очікувати на свою чергу. Тобто у такому випадку людина має співпрацьовувати з двома нотаріусами, з першим у тій країні, де вона наразі перебуває, і з потім з іншим, з нашим, так? Який, так, власне, і буде займатися надалі, скажімо так, цим процесом. Так, вірно. Звучить доволі складно, тому що і до одного нотаріуса потрібно звертатися, і до другого, і, можливо, і апостиль, і переклад, але така зараз наразі ситуація, якщо говорити про те, що особа не може самостійно повернутися на територію України. Чимало вимушено переміщених осіб евакуювалися з тих місць, де активно ведуться бойові дії. Утім, не у всіх є чи то документи, чи то свідоцтво про смерть тощо.
Як можна отримати спадщину у таких умовах і, власне, чи можна? Я зрозуміла суть вашого питання. Тут треба дивитися на за конкретним запитом клієнта, особи, яка звертається до нашої системи. Наприклад, строк спадкування зараз є 6 місяців. Особа не має паспорта. За 6 місяців можна відновити паспорт, звернутися до нотаріуса. Або, наприклад, паспорт є, свідоцтво про смерть відсутні, або якісь правоустановлюючі документи також відсутні. Є випадки, коли нотаріус відкриває спадкову справу, в межах 6 місяців можна донести документів, яких не вистачає. Або документи можна донести і зі сплином 6 місяців, оскільки в законодавстві строки передбачені тільки для відкриття спадщини. Саме свідоцтво можна отримати через рік, через півроку, через 10 років. Фактично немає такої заборони. І є випадки, коли дійсно спадкову справу відкрили, а там вирішили питання з приводу того чи іншого документа, доносили пізніше і отримали свідоцтво про право на спадщину. Тут треба вже виходити з конкретної ситуації, яка виникала. Якщо, наприклад, було отримано свідоцтво про смерть на території України підконтрольній, або загубили, втратили, з інших обставин його наразі немає, можна звернутися до відділу РАЦО для того, щоб повторно його отримати. Є такий варіант. Ну, а якщо виникають спори між спадкоємцями, коли один спадкоємець має свідоцтво про смерть і надає його іншому, тут вже може стояти питання вирішити, яке може тільки суд, про те, що в судовому порядку витребувати ті чи інші документи. Розглянемо одну з ситуацій. Чоловік в мережі пише: у мене 20 лютого 2022 року помер батько. Похували його лише 2 червня, тобто не видавали до цього часу лікарське свідоцтво про смерть. А з 28 березня 2022 року чоловік мобілізований до Збройних сил України. Коли і як він може вступити у спадщину? Я зрозуміла, тут можливих 3 варіанти, оскільки, на жаль, мало фактів ми почули, тому будемо розглядати 3 варіанти. 2 з них буде позитивний, один трішки потребуватиме часу. Перше, наприклад, якщо батько і син разом проживали і були зареєстровані разом за спільним місцем проживання, тоді може йти мова про автоматичне прийняття спадщини без відкриття спадкової справи. Даний військовослужбовець в будь-який момент може звернутися до нотаріуса для того, щоб отримати свідоцтво про право на спадщину. Є другий варіант. Вони разом не проживали, не були зареєстровані. Окрім сина військовослужбовця, наприклад, є інші спадкоємці, які вступили у спадщину. У випадку, якщо ці спадкоємці не заперечують вступу у спадщину військовослужбовця, вони надають свою письмову згоду, нотаріус безпосередньо розподіляє частку майна і на даного військовослужбовця. Тоді він буде вважатися як таким, що прийняв спадщину на будь-якому етапі. І є третій варіант. Або не було інших спадкоємців, або спадкоємці заперечують у прийнятті спадщини. В такому випадку потрібно звертатися до суду і оскаржувати, точніше не оскаржувати, а поновлювати строки спадкування у судовому порядку. Це вже має бути постанова нотаріуса про відмову у вчиненні нотаріальних дій. Далі військовослужбовець звертається до районного, міськрайонного, районного міста або міського суду за територіальним знаходженням цієї нотаріальної контори з позовною заявою про поновлення строків спадкування. До своєї позовної заяви, окрім документів, що посвідчують особу, він надає документ, тобто постанову нотаріуса про відмову у вчиненні нотаріальних дій, і також мають бути підтверджуючі документи, що дійсно ось цей період він перебував в зоні ведення активних бойових дій і не мав змоги звернутися до нотаріуса для відкриття відкриття спадщини. Це можуть бути витяги з бойових журналів, наказів, розпоряджень, тобто є перелік документів, які можна додати.
Тоді суд уже розглядає цю справу, бере до уваги саме поважність причини і виносить рішення. Якщо на користь, тоді з цим рішенням звертатися потрібно до нотаріуса. Якщо рішення не задовільняє позовні вимоги військовослужбовця, тоді можливо апеляційне оскарження його. На цьому ми завершуємо. Я дякую нашій гості за розмову. Нагадую про особливості отримання спадщини під час військового стану, основні зміни та труднощі, які можуть виникнути у процесі, говорили сьогодні з юристкою регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Чернівецькій області Іваною Желізною. Дякую вам. На все добре, до зустрічі на телеканалі ТВА.